Військовий госпіталь Сполучених Штатів, Сайгон. Привіт. Вітаю. Ось картка. Ви Ніканор Чепотаревич? Ніканоре, ви мене розумієте? Що? Ви Чепотаревич? Точно? Так. Чепотаревич, це російське прізвище. Ні. Американське. Гарно, покажіть же там. Він ваш? Це його. Як звуть ваших батьків? Лу. А ім'я моєї матері... Єва. Дата народження ваших батьків. Заберіть його звідси.